Я говорю, сину, все буде добре. Я тебе чекаю, ти будеш? Да, мам, мабуть, на ніч я приїду. 9 годин нема, 11 нема. Я йому телефоную, телефон не відповідає. А потім утром появився на зв'язку, я його набираю. А трубку бере його побратим Максим. Каже, тьоть Святлова, в машині сидить, він мертвий. Дзвінок, в якому дізналася про смерть сина, Світлана Ізмайлова отримала торік, 8 жовтня. Розповідає, її син Володимир Лисенко був учасником Революції Гідності, а у 2015-му добровольцем пішов захищати країну. Він дуже хотів вільну Україну, він на це хотів вишиван, він хотів, щоб всі ходили, щоб діти танцювали, тано наш. Мама, отой оошний і... Сарафан, мамо, що це? Володимир народився у нині тимчасово окупованій Васильівці, а школу закінчив у Запоріжжі, розповідає Світлана Ізмайлова. У 2015-му брав участь у боях на Світлодарській дузі. На початку повномасштабного вторгнення перебував у селищі Верхньоторецьке Донецької області. Там з оточення вивів 13 своїх побратимів, за що отримав орден «За мужність» 3-го ступеня. Загалом захисник мав 5 державних нагород, розповідає його наречена Марія Ковалик. Він дуже відчував відповідальність за побратимів, за тих, хто з ним. Мені він часто навіть дзвонив чи писав і дуже каже, в мене дуже багато підпорядкувань хлопчиків молоденьких, вже 18-20 років. Я не хочу їх вести там на цю операцію чи іншу, тому що я боюся, що я, наприклад, там, когось може не повернути. Але якось так в нього виходило. Марія розповідає, Лису саме такий позивний мав Володимир. У 2020-му довелось інсценувати свою загибель через переслідування з боку російських військових. У нього просто було відкрите полювання на лиса. Лиса, причому був наказ брати живим. Він це добре знав. Він знав, що йому живим в полон він не здасться ніколи. У нього була куля своя, патрон завжди. Інсценували його смерть, його загибель. В соцмережах, бо фотографія там загиблого була, виклали фото, лис 200-й. За 8 років війни Володимир Лисенко отримав 9 контузій, вивих плечового суглоба, роздроблення п'ятки, прострілене коліно, розповідає його мама. Обстріл був, і він потеряв свідомість. Він упав і потеряв свідомість, і його присипало землею. От у цього удара, воно то ж там, я тут. І хлопці побачили, і його витягнули. Коли його витягнули, йому повредили плече. І дуже сильна була контузія. Він мене впізнав тоді в лікарні на 3-й суд, і він не міг. На 3-й суд я зайшла, він мені каже, мамо, я хочу шаурми. Я говорю, все, значить, Вова вернувся в строй. Під час повномасштабного вторгнення Володимир був командиром бойової машини у 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Він дуже рідко, коли приходив у відпустку. Ну, як він приходив у відпустку, ми всі були разом. Ми проводили завжди час, ми, мама. Володимир Лисенко помер 7 жовтня 2022 року, коли їхав у шпиталь до побратимів. В нього зупинилося серце, розповідає його мама Світлана. Знайшли чоловіка в машині поблизу заправки. Серце було на 90-літнього мужика. В нього серце просто не вспіло, як він сказав, перезапуститись. Воно виснажене вже було. Марія та рідні Володимира Лисенка написали петицію на сайті президента, аби йому присвоїли звання Героя України посмертно. Він загинув за Україну, за цю мову, за прапор, за вишиванку, за те, щоб ми мали право і можливість ходити у вишиванку і спокійно ходити цим жовтим стягом. Ми не хочемо, щоб його забули. Кирина Галунова, Олена Лисенко, Андрій Варіонов. Суспільне новини. Запоріжжя.